Вікторини, естафети, розминки та майстер-класи. У парку героїв усім було чим зайнятись. Чимало містян прийшли цілими сім'ями. Малеча хизувалась своїми неординарними костюмами, а дорослі розповідали про своє захоплення спортом. Вже другий рік займаюся бігом, і для мене біг – це життя. Біжати – значить жити. Це девіз нашої сім'ї, ми бігаємо всією сім'єю. Тож так цікаво біжати іменно під зірним небом, смотреть на луну. Проєкт «Нічний забіг» став переможцем цьогорічного конкурсу «Fest Metinvest». Компанія «Metinvest» підтримує нові та цікаві спортивні заходи, аби якомога більше криворіжців мали змогу долучитись до активного і корисного дозвілля. Представники компанії самі поділяють принципи здорового способу життя і беруть участь у змаганнях. Необычне сьогодні событие, ночной забег. Компания «Metinvest» поддерживает регулярно спортивные мероприятия, и сегодня оно удалось. Мы надеемся, те коллективы, которые от предприятий, те неравнодушные жители города, которые присоединились к этому мероприятию, почувствуют действительно вот эту атмосферу праздника, спорта, хорошего настроения. И, как то кажуть, на старт, увага, руш! 5, 4, 3, 2... 1, поїхали! Діти до 14 років побігли першими. Вони подолали дистанцію у 1200 метрів. Разом з дітьми участь взяли атлети-аматори та просто любителі активного дозвілля. Адже мета заходу – показати, що біг – це не лише виснажливі тренування, а й корисна розвага. Всі отримали фонарики, неонові браслети, і ми організували ще конкурс на найоригінальний костюм. Хороша атмосфера, класна музика, отлична погода. Ребята, здоровий образ життя – це здорово, присоєдиняйтесь. І хоча цей забіг відбувався задля розваги, діти поставились до завдання з усією серйозністю. Мне понравилось, было очень тяжело, и поначалу было легко-легко, но потом было очень сложно, но мне очень понравилось. Если получится, то буду еще раз бежать. Координацією заходу займалась громадська організація «Криворізька фундація майбутнього». Її очільниця розповідає, прагнуть дарувати містянам нові яскраві емоції. Сотрудники Криворожского фонда будущего активно принимают участие в соревнованиях. Мы не только координируем их, но и все семьями приходим тоже поддержать коллег и сами поучаствовать в этом мероприятии. Мы стремимся приобщить как можно больше криворожан к активному досугу. Дорослі стартували впевненіше, та й дистанції у них більші. Спортсмени долали відстань у 4 та 6,5 кілометрів. У цьому забігу не було переможців та переможених, тому медалі та подарунки від партнерів отримали усі учасники. Поздравляем, да. 4. Нічний костюмований забіг – це нова та неординарна подія для Кривого Рогу. Містяни не тільки продемонстрували свої фізичні можливості, а й вдосталь порозважалися. А вже у жовтні усі охочі зможуть перевірити свою спритність у другому криворізькому напівмарафоні, для якого тренування не завадять. Галина Ганзенко, Тетяна Корник, Роман Кравченко, Перший міський.